Ніч в Соледарі була гарячою, тривали бої. Заступниця міністра оборони Ганна Маляр заявляє, що ворог кинув ледь не всі основні сили на Донецький напрямок та підтримує високу інтенсивність наступу. Чиновниця наголошує, що українські бійці продовжують тримати оборону. Уряд Японії виділив 95 мільйонів доларів на відновлення критичної інфраструктури України. Кошти будуть направлені через програму розвитку ООН в рамках партнерської угоди. Про це повідомляє Міністерство розвитку громад, територій та інфраструктури. Азербайджан передав Україні чергову партію електрогенераторів. Посол України в Азербайджані Владислав Каневський зробив про це відповідний пост, зазначивши, що обладнання буде направлено для забезпечення потреб мирного населення у різних регіонах України. В Україну завезли генераторів сумарною потужністю як один енергоблок АЕС. Про це повідомляє Forbes. Протягом 11 місяців 2022 року в Україну імпортували майже 354 тисячі генераторів. Потужність всіх пристроїв, що імпортується, в середньому становить не менше 1 гігаватта. Уряд Чехії продовжив тимчасовий захист для українців ще на рік. Як повідомили в уряді країни-партнера, тепер захист діє до березня 2024 року. Для продовження та оформлення всіх документів українцям необхідно до кінця вересня зареєструватися та отримати відповідну візову наліпку в Міністерстві внутрішніх справ. У США можуть встановити бюст Володимира Зеленського. Відповідне голосування пройде у Конгресі США. Законопроект увійшов до першої десятки резолюцій на найближчій сесії Конгресу.